У вантажівку тернопільські волонтери складають понад 20 тонн допомоги для бійців. Тут вода, консервація, продукти, літній одяг та білизна, каремати та інші речі. Усе це зібрали за 4 дні, каже волонтер Василь Кунько. Робимо, не опускаючи рук, працюємо тільки на одне, на нашу перемогу. А вона вже, я впевнений, не за горами. 30-та фура безпосередньо сьогодні відправляється на терени східних кордонів до нашого 83-го підрозділу 105-ї бригади територіальної оборони міста Тернополя. Вестимуть допомогу двоє водіїв. Один із них, Степан Кушнір, каже, мають подолати 1000 кілометрів. Мусимо щось робити. Що вміємо, то робимо. Помагаємо нашим хлопцям і таким чином допомагаємо Україні. У ще одному волонтерському штабі Тернополя завантажують мікроавтобус. Він поїде до інших підрозділів, каже волонтерка Майя Черник. За її словами, тут випічка, супи швидкого приготування, кава, чай та консервація. Частину допомоги передадуть жителям регіонів, де відбуваються бойові дії, а решту – військовим. Я дуже вдячна тим хлопцям, тим дівчатам, які на передовій, тільки завдяки, що вони там стоять, ми тут маємо можливість все-таки і спати спокійно, якщо це можна так назвати. Маємо право це робити, жити, і всі ми разом, ми наближаємо ту перемогу, якої ми так сильно чекаємо, всі бажаємо цього. І дякую їм, молимося за них, і хай всі повертаються живими. Ми їх чекаємо, любимо. Військовим везуть також авто. Бійці купили його за власні кошти, каже волонтер Петро П'єнтак. Чи потребувала вона якогось ремонту, якихось вкладень? Ні. Все було як. Ну, все як є. Ні, не ремонтували, то що тільки заправимо і машина виїжджає. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.